Самі повезете чи... Ну, якщо будете їхати, то чого? Ми в понеділок тоді завеземо. Катюш, подивися, дай оту термушку французьку. І що вам для нього треба? Там є спідна білизна, носки, спакуйте йому. Підпишіть її, номер телефону, і ми його завеземо. І ось я вам віддаю німецькі, бачите, перці, вони безподобні. Нові, це теж маємо 43-й розмір. В них є мій телефон. Якщо він попаде в червону зону, де його немає, значить ми зразу в Міноборони складаємо певну заявочку і людина отримує. Всі звертаються однаково. Обув, форма, окуляри, наколінники. Те, що першочергово треба. Да. Ми намагаємося це не закуповувати. Ми намагаємося, нам приходить готова гуманітарна допомога. Тобто ми пишемо пост, формуємо потребу для наших партнерів за кордоном, і вони розміри віддаємо. І вони нам присилають передачу, як мені зараз Франція прийшла, по розмірам. Це все в комп'ютері. Кожен цей парень, і мені може позвонити з обласного центру, з Володимирського центру. Чи були вони у вас? Я скажу, були і що дали. Повністю. Щоб не було дублювання. Бо ми стикнулися з тим, що... А побачили по постам в Фейсбуці. Одна і та сама людина нас взяла берці, в Луцьку взяла берці, в Володимирі і в Волинську взяла берці. Розумієте? А потім його мати стоїть і торгує. Щоб такого не було, ми от робимо... База така має бути. У нас є база. Це нам заказали 30 сіток. На танки 12 на 6. Це бачите, йдуть адресні передачі з-за кордону чітко під сім'ї загиблих. Це французи, термобілизна. Мальчика Францію відправляла з Камінь-Каширського району з село Раків в ліс. Ножку йому в нас вже бігає на двох ногах. Оце французи, це його волонтери, які за ним там ухажували у Франції. Ізраїльтяні, це ті, які біля Саші Гуча були і біля нашого Артема Запотоцького. І вони нам дуже багато допомагають. Американці – це ті, що за Вовою Мовчаном і Сашою Непочепуренко, майданівцями ухажуть. Вони нам теж шлють передачі. Це поїде на бліндажі. Захист бліндажів і захист блокпостів. Угу. Хлопці відступили, в них тепер нема такого захисту. Мішки, беушні. У нас є база, кому ми що відправляємо, коли, якого числа. З новою поштою нема проблем? Коли сказали, що вони мене нема. За всіх не можу казати. Угу. Тому що має бути кришталева порядність і чітка звітність. А нова почта вимагає звітність. В кого нема звітності, ну то люди, вибачте, люди безкоштовно роблять такі перевозки. Підіть їм на умови, які вони виставляють. Вам що, важко сказати, кому ви передаєте і прислати фотозвіт? Ми за 2 години загружаємо 20-тонник. Ідеально пофасований. І загружаємо по заявці лікарень. Переклали лікареньку, переклали. Згідно логістиці, по маршруту, де він їде. Просто якщо відносити системно і толково, я коли дивлюся, як відправляється машина, де там фотографії, там якийсь бардак в машині, я то не розумію. Нам передають штрих. Гуманітарна допомога. Кому вона йде? Якщо це адресно йде сім'ям загиблих, але ми ще вдіваємо сім'ї атошників, які в скруті. Знаєте, хто у нас цим займається? Біженці з Луганщини. Це їх. От вони у мене координатори по гуманітарній допомозі. Вони самі з Лісгоспом домовилися, зробили стілажі. Гуманітарна допомога приходить, вони її розфасовують. І зразу, коли от заявочка пишеться, кому що треба, відзванюються, люди приходять і просто беруть те, що їм треба. Речі, які буває, привозять не кондиція, ми всі відправляємо в Святогорський монастир на схід, тому що там страшна біднота. Для людей, які не хочуть виїжджати звідти, ну а що ж вони не люди? Люди. Навіть якщо вони наших поглядів не поділяють, ми хочемо, щоб вони змінили свою думку. А це знаєте, що за книжки? Це є такий проєкт «Купи книжку, підтримай солдата». Діти виходять на ярмарки. Спочатку вони збирають книжки в медучилище, школи, збирають книжки, зносять. Потім виходять на ярмарку, продають ті книжки і на що хочуть, на солдатів витрачають. Хочуть на ліки, там, хочуть на калініки, то вони купують, то якісь очки. Це в нас отут стоїть то, що люди зносять, то, що ми не закупаємо. Окремо під сумочки. Закупаємо підсумки і складаємо. Да. Целок з'їде з цього. Оцелок, наприклад, оця пачка точно знає, що це з Франції передається. Жгути мені передаються з Ізраїля. Одна аптечка, ми за неї не платимо, ми тільки за підсумок замовляємо. А так одна аптечка десь біля 55 доларів її содержимое коштує. Не видаємо, поки самі не навчимо бійця. От я вчора була на полігоні, 30 чоловік, я їм всім розказала повний інструктаж, і після того кожному в руку вручила 30 аптечок. Це
На кожне бойове оружие вчора поїхали реактивщики, ті, що за градами. Вони в нас всі поїхали підготовлені повністю і майстер-класи. Дівчата, в нас є проблеми по співпраці з державними? Ми звертаємося до адміністрації, нам завжди дають на наших атошників машини. Ми відправляли поранених ковальчан за кордон лікуватися, мер міста нам візи допомагав, виділяв людей, які завозили хлопців безпосередньо в Польщу. Це приміщення надано завдяки піклуванню місцевої влади. Нам, ви знаєте, от прийшов мер сюди, подивився, як ми живемо, і зразу ж приїхали люди, зробили двері і зробили санвузол, у нас його тут не було. Ви знаєте, щоб двері відкрилися, в них для початку треба постукати. Ну, я всім волонтерам раджу, звертайтеся до органів місцевої влади, стукайте.